Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Акція до Дня гідності та свободи біля Одеської облдержадміністрації. Ремонтні роботи на вулиці Софіївська планують завершити до кінця 2019 року. Вновую строїлись. Тобто це і теплотраса, водопровод, хозфекальная канализация, ливневая канализация, газопровод. Были проложены новые канализации для телекоммуникационных инженерных систем. В Одесі відкрили третю соціальну їдальню для самотніх літніх людей. Чем больше помогаешь другим, чем больше ты себя чувствуешь спокойным и позитивным, и много всего. Быть полезным для других. В Одесі відзначають День гідності та свободи. У ці хвилини біля Одеської облдержадміністрації збираються люди на акцію вшанування пам'яті подій революції 2004 та 2013 років. Там знаходиться наша журналістка Лейла Церковнюк. Маємо з нею зв'язок. Лейла, що відбувається на площі біля адмінбудівлі? Ми знаходимося біля Одеської обласної державної адміністрації. Сьогодні тут мають викласти лампадками числа 2003 та 2013 та 2014 рік. Тоді загинули герої під час громадських протестів. Організатори акції методологічний центр учасників АТО. Наразі це вся інформація. Дякую, Лейло. Я нагадаю, наша знімальна група знаходиться біля Одеської облдержадміністрації, де наразі стартує акція, присвячена Дню гідності та свободи. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Нагадаємо, День гідності та свободи відзначають в Україні щорічно з 21 листопада 2014 року. Його встановили на честь початку двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013 року. Тоді з 21 листопада 2013 до лютого 2014 тривали громадські протести. Вони були викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою відмовою від нього. Подробиці далі. Стріляти не буду. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що столичний майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. Двадцять 24 листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками, комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Суспільному. До Дня гідності та свободи на базі Одеської загальноосвітньої школи номер 31 відбулися показові виступи бійців спецпризначення Національної гвардії України. Військовослужбовці показали учням прийоми рукопашного бою, тактичні маневри і роботу зі службовими собаками. Також в приміщенні учбового закладу бійці організували виставку сучасної броньованої техніки. Подробиці розкаже Олена Халілова. Почався захід із демонстрації прийомів рукопашного бою. Далі один із бійців показав, як руками можна розколювати каміння. –
Також спецпризначенці показали, як на практиці можна використати техніки рукопашного бою. Тут діти могли ознайомитися з військовою технікою. Метою заходу було показати дітям, які прийоми використовують у своїй практиці військовослужбовці, у тому числі і на сході України. Потрібно вчити і налаштовувати нашу молодь на свободу в нашій країні, в нашій державі. І потрібно молодь також показати молоді, що і військовослужбовці відстоюють права і свободи нашої держави, і що служба, як і в лавах Національної гвардії України, так і в цілому Збройних силах, є якби важливою і відіграє дуже важливу роль. Тут діти могли ознайомитися із роботою автопатрулів Національної гвардії, навчитися одягати наручники та вивчити будову справжньої бойової зброї. Завдання автопатрулів специфічне, це трохи відрізняється від пішого патрулювання, тому що в нас є планшети. Ми так само виконуємо завдання, як Національна поліція України. Тобто на планшет приходить виклик і ми їдемо на відпрацювання. На завершення співробітники кінологічної служби Нацгвардії показали учням 31-ї школи роботу зі службовими собаками. Учні 31-ї школи розповіли про враження від заходу. Дуже сподобалось, мені дуже сподобалась та тваринка, вона така смішна, гарна. І мені дуже сподобалось, як вони робили прийоми, але мені було дуже страшно. Тому що вони падали так, і думали, що вони щось собі зламають. Мені подобалось представлення, як виходили спецназ, зламали кирпичі і показували прийоми. І все. Техніка подобалася і виступи. Я тут бачив техніку і рукопашний бій. Було досить цікаво. Олена Халілова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. З вчорашнього дня 620 правоохоронців слідкують за безпекою на вулицях Одеси та області. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. За його словами, до проведення профілактичних заходів залучили особовий склад усіх підрозділів поліції Одещини та військовослужбовців Національної гвардії України. Вони патрулюють вулиці міста та населених пунктів області, запобігають квартирним крадіжкам, розбійним нападам, незаконному заволодінню транспортними засобами та протидіють наркозлочинності. Відпрацювання буде тривати до 26 грудня поточного року. І головною цілею вказаного працювання є, перш за все, стабілізація кримінальної ситуації, а також забезпечення безпеки громадян в умовах вулиці. На розі вулиці 10 квітня та Розкидайлівської на припарковане авто впало дерево. В результаті травмованих немає. Власник автівки ремонт оцінює у вартість її придбання. Каже, до цього мешканці зверталися до ЖКС «Портофранківський» протягом року, аби вони спиляли дерево. Більше подробиць у нашому сюжеті. В такому стані свою машину знайшов сьогодні власник авто Олександр Носюк. Він мешкає поблизу, зазвичай паркує свою машину на цьому узбіччі. Розповів, що близько 5 місяців тому на його машину впала гілка з сусіднього дерева. Тоді було 2 подряпини на капоті. Про сьогоднішню подію каже таке. В початку 9-го утра звук, удар, вибіжав. От ситуація така. На це дерево подавалася заявка. В ЖЕК наш, Портофранковський. І дзвонили сьогодні в Зелентрест. Вони сказали, що у них заявка це зафіксована на це дерево. Вже обращались не один місяць, практично, мабуть, в течение року. Ніхто нічого не робить. Ну, хто мені буде тепер відновлювати цю машину? Ця машина стоїть максимум 3 тисячі доларів. Максимум. А тут ремонт обійдеться, мабуть, в таку ж суму. Так, працівники комунального підприємства «Міськ Зелентре» звільняли машину з-під дерева. Від коментарів вони відмовились, посилаючись на те, що наразі роботи тривають. Проходив тут все время, воно зелене дерево. Не видно. Вітер, а внутрі воно
рыхлые. И упало. Ну, сколько говорят, не ставьте машины под дерево. В ЖКС Портофранківські у коментарі нам відмовили. Секретарка директора Віктора Страшного послалась на те, що наразі їхня завантаженість не дозволяє спілкуватися з журналістами. Лейла Церковнюк, Сергій Коняхін, Суспільне телебачення, Одеса. Наші кореспонденти намагалися отримати коментар у представників комунального підприємства «Міськзелентрест» щодо того, які роботи були проведені. Коментувати вони відмовилися. Нагадаємо, до цього директор комунального підприємства «Міськзелентрест» Юніс Байрамов розповів, що в результаті шквального вітру в Одесі було повалено 11 дерев та 4 великі гілки. Закінчити ремонтні роботи на вулиці Софіївській планують до кінця року. Таку інформацію кореспондентам Суспільного надав перший заступник начальника управління дорожнього господарства Одеської міської ради Андрій Санду. Завершальним етапом робіт стане нанесення розмітки на проїжджій частині, встановлення нових знаків та благоустрій ремонтованих ділянок. Більше розкаже Юлія Мельничук. Так виглядала вулиця Софіївська на розі з узвозом Маринеска о 12-й годині дня. Ремонтні роботи там на завершальній стадії, розповів Андрій Сандул, заступник начальника управління дорожнього господарства Одеської міськради. Залишилось зробити трамвайні колії, зовнішнє освітлення, дорожнє покриття та тротуари. На даний момент практично всі інженерні сіті проведені. Тут практично всі сіті, які існують, всі сіті либо переносились, либо мінялись, либо вновь строїлись. То есть это и теплотрасса, водопровод, хозфекальная канализация, ливневая канализация, газопровод. Были проложены новые канализации для телекоммуникационных инженерных систем. По спуску Маринеска аналогичные работы, но гораздо меньше инженерных сетей. Там будет только ливневая канализация, дренажная система под трамвайные пути и водопровод. И наружное освещение. Під час робіт видалили 50 дерев, планують висадити 70. Перше – це аварійні дерева, які в будь-якому випадку необхідно було удалити, для того, щоб обезпечити життя і здоров'я громадян. А також дерева, які мішали прокладки інженерних сітей і взагалі капітальному ремонту. Через ремонтні роботи вулицею Софіївською транспорт рухатися не може. Узвіз Маринеска планують перекрити за кілька днів. Що думають про ремонт, розповіли місцеві мешканки. Звісно, ми раді тому, що ведуться роботи, це для нас ведеться. Такі тротуари були, пройти було важко. Зараз буде, звісно, краще. Краще потерпіти, ми знаємо, для чого ми терпимо. Для того, щоб був порядок, красота. Найкраща вулиця, велике дякую, що наконец-то у нас... Все прекрасно. Ну что ж, ну надо ж потерпеть. Есть категория людей, которые недовольны, но, увы, надо все потерпеть. Ремонтні роботи на вулиці Софіївській планують завершити до кінця року. На узвозі Маринеска – до березня 2020 року. Юлія Мельничук, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Третю соціальну їдальню для самотніх літніх людей відкрили в Одесі. Вона розташована за адресою Пантелеймонівська, 38. Її створили в рамках проєкту «Добрий обід. Час жити», який реалізовує благодійний фонд «Корпорація монстрів». Кожного дня в їдальні зможуть обідати до 50 самотніх літніх людей. Їжу їм готуватимуть ресторани Одеси, які долучилися до цієї акції. Валентина Косінцева прийшла на перший обід у новій їдальні. Розказала, що регулярно відвідує соціальні кафе. Якщо б мені подобалось, я б не ходила. І попросила, щоб мене перевели сюди, тому що мені близько ходити. Тамара Бойко прийшла до соціальної їдальні вперше. Як і інших, до списку відвідувачів її внесли у територіальному центрі соціального обслуговування Приморського району. Мы там на учете, и мы нуждающиеся. Понимаем, что будет все хорошо. Не накормят плохим, а накормят хорошими вещами. Для відвідувачів їдальні сьогодні приготували суп, спагетті з тефтелями, десерт та порцію чаю. Самотні пенсіонери зможуть обідати тут кожного дня з 13-ї години, розповіла керівниця проєкту «Добрий обід. Час жити» Юлія Каназирська. 30 человек мы сегодня планируем встретить. Каждый день у нас готовят рестораны города. То есть каждый день с понедельника по пятницу. В меню у нас первое, второе, по желанию салат или чай, или какие-то сладости.
У їдальні працюють волонтери благодійного фонду «Корпорація монстрів». Один з них – Ала Фехмі, студент з Тунісу. Каже, що для літніх людей, окрім їжі, дуже важливе спілкування. Чим більше допомагаєш іншим, чим більше ти себе чувствуєш спокійним і позитивним, і багато всього. Бути полезним для інших. В день в благодійній їдальні можуть обідати до 50 людей. Юлія Цух, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!